мы здесь сегодня собрались, очень важная, очень необходимая, актуальная, потому что ситуация у нас очень непростая, мы об этом поговорим еще чуть-чуть позже. Но теперь для нашего торжественного открытия я бы хотел бы передать слово Тамаре Примате, это менеджер программы «Мурманский ССП». Шановні учасники і гості, я з задоволенням користую цією можливістю привітати вас на нашій вже другій, тут може не конференція, це у нас семінар ми називаємо, але у нас була конференція наших випускників «Мурманський ССП», і сьогоднішній семінар наш «Інтелектуальна власність та авторське право». Ви знаєте, що основною метою Агенції США з міжнародного розвитку, організації, яку я представляю, що фінансує цю програму, являється покращення перспективи України для досягнення більш спалахливого, відповідно більш того, економічного розвитку. Але для впровадження інноваційної моделі розвитку України, модернізації, підвищення конкурентоспроможності, воно просто неможливо без розв'язання цієї проблеми створення ефективної системи охорони інтелектуальної власності та авторського права. І саме з цього приводу ми сьогодні з вами зібралися. Я дуже вам вдячна за вашу велику зацікавленість, за вашу активну участь у плануванні і створенні цього семінару. І дуже сподіваюся, що семінар буде для вас цікавим і корисним. Це найкраще, бо дякую.